Друзі, нещодавно клініка Святого Миколая приєдналася до челенджу від телеканалу ТВ5 «5 добрих справ», за умовами якого потрібно було зробити 5 безкорисних справ. Протягом 3 тижнів ми завітали до Запорізького хоспісу Архангела Михаїла для паліативних хворих, де пригостили всіх смачними яблуками. 25 наших співробітників здали 10 літрів крові для фонду Запорізької обласної станції переливання крові. Зараз в Запорожжі великий дефіцит крові, і пацієнтам багатьом дуже її не вистачає, тому я роблю це просто так. Ми впевнені, здача донорської крові стане новою традицією клініки Святого Миколая. Добрі діла завжди робити хорошо. Провели безкоштовний тренінг для запорізьців з надання першої медичної допомоги. Два вдоха. 30 нажатий. Два вдоха, 30 нажатий. І як довго це треба робити? Правильно, до приїзду скорої. Всі учасники отримали теоретичні та практичні знання з реанімаційної допомоги. Дуже багато знали і при зупинку серця, і при відмороженнях, при обмороці. Це дуже цікаво, познавательно. Ми маємо надію, що такі заходи будуть і надалі. Дуже дякую. Відвідали дітей з Запорізької школи-інтернату номер 7 з художнім майстер-класом та поділилися з вами неймовірними емоціями від відвідування. Художній керісот лінії от таким движенням. Можна длинним, можна немножко коротким движенням руки. І тягнемося вверх. Діти навчалися, малювали, спілкувалися, жартували, а малюнки вийшли дуже цікавими та по-справжньому весняними. Ми дуже вдячні, будь ласка, приїжджайте ще, ми будемо на вас чекати, будемо хотіти творити і очікувати. Дякуємо! Дякуємо! І найголовніше, ми провели безкоштовну операцію для 82-річної запоріжанки Лідії Сахно. Це була симультанна операція, що дозволила одразу вирішити декілька проблем пацієнтки в різних частинах тіла. Зараз Лідія почувається добре та вже відпочиває вдома. Бажаю колективу цієї клініки, щоб їм щастило, здоровилось, щоб вони, Господь, багато ще добра робили людям. Ми закликаємо кожного творити добро. Для цього не потрібно мати великих ресурсів. Хтось почне з малого, а хтось з великого. Головне – діяти та змінювати світ на краще. Ми, в свою чергу, не зупиняємося на досягнутому. Та, як завжди, продовжуватимемо допомагати та рятувати життя. Клініка Святого Миколая. Медицина, що творить дива. Ну що ж, нагадаю, що сьогодні ми проводимо спеціальний ефір з найкращими фахівцями нашого регіону із клініки Святого Миколая. І до мене в гості вже завітав Костянтин Милиця, медичний директор клініки Святого Миколая, хірург та доктор наук. І сьогодні говоритимемо про соціальну відповідальність клініки Святого Миколая. Отже, ні для кого не секрет, що місія лікарів – це рятувати життя, повертати людям здоров'я, але щойно ми побачили сюжет і, власне, з'ясували, що ваш колектив розширює межі цієї місії. Як вигадаєте, власне, чому це важливо і чому це важливо персонально для вас? Доброе утро ще раз. Для нас це, знаєте, не просто важливо, це просто внутрі. Да, от так воспитували, так ми хочемо, щоб у нас було. Как с детства воспитываешь что-то там, кошечку, собачку, да, там, приласкать, так и здесь. И миссия, знаете, не всегда, наверное, только помочь. В первую очередь миссия сделать так, чтобы не навредить. Да, не навредить советом или не навредить словом. И, ну и, конечно же, отсюда выходит уже, естественно, помочь. Розкажіть докладніше, власне, про ці добрі справи, які ви вже встигли за цей рік зробити. Власне, про деякі з них так побіжно ми вже у сюжеті побачили, але, власне, я була подивована тим, що далеко не кожен колектив, тим паче навіть лікарняний колектив, так багато робить для людей. Смотрите, поскольку возникают различные жизненные ситуации, это все продиктовано вот естественными вещами. Да? Когда-то потребовалась кровь. Да? То есть, конечно же, коллектив клиники мы собрали и дружно сдали кровь. Да? Когда-то была ситуация там, необходимости помочь конкретному человеку и там, провести на безоплатной основе операцию, потому что человек не может это сделать. Конечно, да, там, хотелось бы помочь всем, да, и сделать это абсолютно вот, там, полной миссии, да, но хотя бы в ситуациях, когда вот не можешь это устоять, мы это точно проводим. Ну и, конечно же, это касается людей с
которые имеют особые потребности, которые имеют инвалидность, потому что без этого никак. Эти люди в нашем обществе полностью ограничены. Ну, до речі, це дуже популярна тема. Вже багато років поспіль навіть ті заклади, які мають бути доступні в межах там доступного середовища, навіть лікувальні заклади подекуди недоступні людям, які вимушені просуватися на візках і, власне, які мають певні особливі потреби. З огляду на це, як ви змінюєте підходи в вашому закладі, в клініці, до таких пацієнтів, і що саме для них зроблено? Знаєте, ми нічого не міняємо. Да? Ми, коли робимо, ми ізначально це робимо, от, знаєте, як бабушка пече пирожки. Я маю на увазі в системі охорони здоров'я. Я розказую, знаєте, як бабушка пече пирожки. Вона їх пече з душою. Да, от, коли ми створювали щось, ми робили, ми строїли, мы это проходили, пропускали через себя, да, то есть везде есть пандусы. И мы изначально решили тоже сделать пандус, ну вот как пример для людей, у которых есть инвалидность. Кутом. Да, начали смотреть, да, то есть там под углом просто тяжело въехать, да, решили разбить его на два уровня. Это тяжело человеку входить, это дождь. В конечном итоге мы просто сделали лифт, который выходит на улицу, и человек может просто ровно на инвалидной коляске въехать в лифт, и лифт его поднимет на этаж. И ему не надо кататься по пандусам, ему не надо, чтобы кто-то сзади толкал его, он может сам это все сделать. Вот каждая мелочь, она продумано таким образом. Мы всегда приглашаем людей, у которых есть инвалидность, и они проходят этот путь. Как в Германии дорожки выкладываются. Знаете, сначала люди прошли, вытаптывают тропинки, а потом по тем тропинкам, которые вытоптались, выкладывают плитку. Выходишь вот. Из потребы. Да, исходя из необходимости этих людей. До речі, я пам'ятаю, что у вас був реализованный эксперимент, где как раз хлопець в инвалидном візку, програміст, здається, з ДЦП, протестував вашу клинику как раз на доступність. Давайте про це згадаємо, розкажіть докладніше. Ну, це одна з тих історій, яку да, ви знаєте. На самом деле їх гораздо більше. І от кожен момент, да, тут приходив к нам молодой програміст, у которого є і живе з інвалідністю. Да, он на своїй електроколяске, которая больше, чем обычно, да, проезжал через все наши двери, пользовался вот этим вот лифтом, начиная от входа в лифт, да, заканчивая въездом самостоятельным в палату, в не просто в палату, да, в туалет, который находится в палате. Попробовал, возможно ли там использовать там средства гигиены, души, самостоятельно. Да, когда даже в туалете есть специальные для специальные палаты, в которых есть опоры для пациента, когда он может просто перенести свой вес, да, на определенную опору и пользоваться, допустим, встать с каталки. То есть он мог подъехать к кровати, он может опустить кровать на нужный ему уровень, да, поскольку она имеет электропривод. То есть все это функционально, без какой-то необходимости вот кого-то дергать и чувствовать себя дискомфортно, кого-то вот озадачивая проблемами. Класний момент, який я помітила вже як пацієнтка клініки Святого Миколая, це те, що в будь-якій ситуації клініка надає тобі можливість зберігати гідність. І це, як на мене, дуже важливо. Які ще соціальні проєкти, власне, окрім тих, які ми вже згадали, ви на регулярній основі проводите і плануєте проводити надалі? Ми, як клініка, хочемо соціально бути відповідальними, да, і пропагандувати те, що знаете, вот, не просто в ногу времени, а в то, що дуже необхідно в наше время. Коли нам государство сьогодні дало можливість, чего мы даже не ожидали, наверное, да, проводить онкоскрининг, то есть профилактику борьбы, не какие-то маленькие действия, а сделать глобальную миссию. То есть мы сейчас можем, как врачи, мы все должны, не только клиник, мы все должны это делать, нести в массу знание того, что государство нам дало возможность проводить бесплатный онкоскрининг, провести бесплатную диагностику, когда любой пациент может прийти и сделать бесплатное обследование желудка или кишечника, или там, других органов, да, там, женщины, маммографию. То есть не лечить заболевание, а его профилактировать, найти его на этапе до заболевания, когда рак можно предотвратить. Ведь на сегодняшний день мы имеем возможность именно предотвратить рак, не допустить его. И это, наверное, одно из самых больших, то, что, ну, миссии, которые можно сегодня себе даже представить, и которые, наверное, не ждало наше государство. Конечно же, еще много вещей, которые нужно менять в медицине. Мы хотим сделать так, чтобы медицина изменилась к лучшему, чтобы она стала, ну вот не просто на словом европейская, она стала
европейская на основе доказательности, когда это понятно, почему это, да? Не потому, что вам назначили какую-то таблетку, потому что кому-то так захотелось, да? Один врач назначает одну таблетку, а если пойти к другому врачу, он назначит вам другую. Ну, я художник, я так вижу, да, и там, и иногда эти вещи могут противоречить. Нет, научная доказанность, да, то есть когда это основано на фактах, научных исследованиях, и когда это не принесет пациенту вреда. И самое главное, это политика, вот, честный доктор, которая позволит пациенту не назначить ненужное, не назначить ненужные обследования, не назначить ненужные анализы, не назначить ненужные медикаменты. Да? То есть вот когда эти пациенты не получают списки там, по 20 препаратов, когда там, не получают списки по 100 анализов, а мінімальна достатність того, щоб пацієнт був здоров. Ми ще повернемося до цієї теми. От, власне, в рамках нашої розмови про соціальну допомогу, соціальні гарантії. Один, як на мене, з найбільш зворушливих випадків був пов'язаний з тим, що ви зробили безкоштовну операцію, навіть кілька операцій одночасно. Літній бабусі з нашого міста, яка не могла собі цього дозволити. Давайте згадаємо ще раз цей випадок та подивимось сюжет. Клініка Святого Миколая не залишилась байдужою до історії, яку розповіла телекомпанія ТВ5 в рамках челенджу «5 добрих справ». 82-річна запоріжанка Лідія Сахно потребує медичної допомоги через нестачу коштів. Її ситуація дуже вразила нас, і ми не змогли залишитись осторонь. Тож взяли її контакти та запросили до нас. Смотрите на мене, дышать будем через рот, через вот эту штуку. Держите двумя руками. Выдох, выдох, выдох. Стоп. Доставайте. Давайте сюда. Получилось? Да. Функція внешнього дихання не нарушена. Лідія Іванівна потребує операційного втручання. Відверто ділиться, що більшість проблем виникло через важку фізичну працю. Це був 55-й рік після війни, 10 років. І ми, дівчата, молоді тим були, і тягали поперед себе таке тягали, що я вважаю, що до рабства було. Але більш всього нас шокувала її розповідь про лікарів, які в минулому не надали їй належної професійної консультації. Діло в тому, що лікар не сказав, що треба корсет носити. Я ж не знала. І от відтіля пішло і пішло, і потім образувалася грижа післяопераційна. Лідії Іванівні було запропоновано безкоштовно зробити 3 операції одночасно. Називається це симультанна хірургія. Симультанна, тобто одномоментно буде виконана на 3 різних областях операція. Плануємо всі операції по можливості зробити лапароскопічні, зробимо мініінвазивно. Операція тривала 2 години. Все пройшло успішно. Вони вже виписують, ну, як здорову жінку. Допомагати людям, підставляти їм своє плече у важкій ситуації і бути доброзичливим по відношенню до них – це найголовніший принцип нашої команди. Бажаю колективу цієї клініки, щоб їм щастило, здоровилось, щоб вони, Господь, багато ще добра робили людям. Ми також бажаємо Лідії Іванівні здоров'я та довголіття. Та закликаємо всіх лікарів робити свою справу від щирого серця. Пам'ятайте, що у ваших руках тисячі життів. Клініка Святого Миколая. Медицина, що творить дива. Отже, щойно згадали про випадок, власне, цієї допомоги, як на мене, на пересічній літній бабусі. Розкажіть докладніше, що саме було зроблено от в рамках цієї акції? На самом деле не було нічого сверхъестественного. Это была просто помощь человеку, который несколько лет скитался, да, скитался. Просто не по улицам скитался, ну, там, без пищи, а скитался по медучреждениям в отсутствии возможности, да, получить эту медпомощь, потому что, к сожалению, многие пациенты страдают не только потому того, что там нет возможности. Иногда есть боязнь, да, иногда есть боязнь в медицине сделать что-то, боясь каких-то осложнений, да, боясь того, что получишь какой-то результат, за который потом статистически будут ругать. И, конечно же, эту
милую женщину не хотели, ну, тем более на бесплатной основе, поскольку у нее нет такой возможности брать в других клиниках. И так получилось, что вот посмотрев ваш сюжет, только это спасибо благодаря вам. Знаете, вы несете большую миссию, а вот вроде бы кажется, вы там не делаете ничего конкретного руками, вы даете информацию, вы дали, вот вы про нее рассказали. То есть вот мы просмотрели ваш сюжет, наши сотрудники увидели этот сюжет, пришли, рассказали. И так получилось, что у нас получилось ей помочь. Вот это... Ми вам ще сюжетів покажемо. Ми вже розказали про ранній онкоскринінг, власне, як одну із провідних соціальних тем, які ви, власне, пропагуєте. Які іще соціальні ініціативи будуть розвиватися в цьому році? І, власне, що є, на ваш погляд, є напрочуд важливим для розвитку? Які саме ще теми? Отже, ранній онкоскринінг, ми вже говорили про донорство крові, власне, вакцинація, про яку ми згадували з Юлією Клюсуновою. Ну, от... К вопросу, что же надо делать, это нужно развивать доказанные медицинские вещи и факты. Убирать отсюда мистику. И вот если вы говорите о вакцинации, мы говорили о том, что это одна из важнейших тем. Да? Наша задача сделать медицину профилактической. Не лечить, а предвидеть и профилактировать. Да, вот вакцинация – это одна из тех тем, которая может позволить не конкретно вылечить одного, двух, трех или пять человек. Это вещь, которая за счет минимальных усилий, да, минимальных вложений может позволить тысячам, там, сотням тысяч, миллионам людей быть здоровыми. Да, мы... Сейчас очень много идет на тему вакцинации каких-то разных историй, противоречивых фактов, сказок, боязней. Давайте вспомним о том, что такое ОСПА была. Ведь все про нее знают, слово ОСПА. Никто, наверное, так особо не помнит, что это было заболевание, от которого умирали, да, от которого нельзя было излечиться. То есть и люди становились там инвалидами, или там все приводило это к полной смерти. Сейчас же нет ОСПы, она полностью искоренена. Да? То есть наше поколение не знает этого заболевания только по одной причине. Когда-то была найдена вакцина, создана, да, и была проведена вакцинация. Проведена всего вакцинация всего населения. И мы должны, то есть с каждым видом, с каждой болезнью, которую можно, если ее можно, ей противостоять, да, если можно не лечить ее, а профилактировать, то это точно нужно делать. Эти малые усилия, это нужно просто объяснять и говорить. И, власне, особисто я раджу робити це в клініці Святого Миколая. Нагадаю, що це партнер показу нашої програми. Ефективне лікування гінекологічних проблем будь-якої складності. Партнер показу – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – справжній європейський сервіс тепер у Запоріжжі. Ставте лайки та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Клініка Святого Миколая. Медицина, що творить дива.